Хлопчик приїхав у гості до батька, який нещодавно повернувся із зони АТО. За свідченнями сусідів, вони почули звук, дуже схожий на вибух, а потім побачили закривавленого підлітка, який вибіг у двір і просив викликати швидку допомогу. За попередніми висновками фахівців вибухотехнічної служби, ГУНП Хмельницької області, в руках школяра вибухнув підривник, який називається універсальний запал ручної гранати модифікований. На місці події продовжують працювати працівники поліції. Вони встановлять місце знаходження батька, якого на момент трагедії вдома не було.